Привет. Что там, это сарды сделали? Угу. Типа сказал, что это кладбище. Мене ще батька є. Просто ще сказав, що воно кладбище відновлюється. Чувак. Що ми не маємо права виходити? Що, забрав тебе петарди? Так, типа сказав, петарди не бачу, бо я зараз комусь позвоню, вони прийдуть. Ну так іди забери. Не, іди забери в нього петарди. О, Боже. Я заступлюсь, ідемо. Та ні, не надо. Ідемо за тебе. Там мало. Тебе кинув на петарди, тіпчик. Ти себе просто чувствуєш лохом чи? Там 10 петард було. Він просто зараз. Бачиш, як швидко втікає, він боїться, він побачив, вона і втікає. Дев'ять проплив, але в мене нема хлібчика, вибач, їжі ніякої, хоч ти трави дам. Дивись, ти травичку можеш дати. Хочеш? Будеш травичку? Які хорошенькі, ага! На, що ти? На. Невкусно? Але гарний. Це крякає, просить їсти в мене, мабуть. Зараз я йому спробую наливати чогось новенького. Так, це в мене просто їсти, так, крик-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 крик. Ох, які хорошенькі, яких можна не любити. Що ти, ти хочеш, чи ти жалуєшся? На, кинуть? А з руки не хочу, їсти шийки в касу. Ще? Екалапка, клас. Качка. Кидаю, кидаю. Не кричи. Крикую, які бачиш. Чо дивишся так? Ще таке, тільки тут, вибачте, тут кульочок якийсь там. Нас люди такі просто смітять. На. Це дівчинка з руки, да, мальчик, ні, я з рук. Чи навпаки. Ти не хочеш, щоб я тебе знімав? Що це значить? Ну що, верби хочеш? Чи верби? На. Не бійся. Ладно, все, пока. Виявляється, що ця пташечка любить листя з верби. Да? Покажи, як ти любиш. Ну, покажи. Та-та-та-та-та. Как класно. От, хорошо. Як можна не любити таких гарних птахів? І всіх взагалі птахів. Тільки що пройшло два школьника років біля 20. Видно, що без ума побачили качок і лебедів, замахнувся одним телефоном, один замахнувся телефоном і рже, типу. Не знаю, що це було, але це було просто не те, що мерзітельно, так низько, що мені хотілося просто порубати його на куски і з'їсти. Можливо, я злий, але я обожнюю тварин, особливо птахів, а людей не дуже люблю. Бо птахи ідеальні, прекрасні, чудові. А інші пройшли два алкаша в роки 50, такі вже загнуті. Ну, одною можна наїстись, каже. І я стримався ледве, щоб сказати, що тобою можна наїстись більше. Я скоріше людину з'їм, чим таку прекрасну пташечку. Прийшов в скейт-парк. Тут нікого, піду ще на пул. Можливо, там буде з ким посидіти, поговорити. О, дерево таке було недавно, жовте гарне на відео. Все, щоб зів'яло, яке життя в'яне. Все. Все, що залишається, це нічого. У нас є лише моменти, які ми можемо насолодитися. Та люди про це не розуміють. Цього не розуміють. Привіт. Я прийшов на пул, тут теж нікого немає.
пусто. Бідненький грітись там. Що ти репуєш? Я ж тебе люблю. Що з тобою не так? Ну я добре, не буду знімати, я ухожу, хорошо? Я ухожу, кажу, все, все хорошо. Що з тобою не так, собачка? Я ж тебе люблю. Все, йду, бач? Йду, йду, все. Не біжи за мною ззаді, не кусай по ногам. Ви такі любите, як всі ті злі люди ззаді нападати. Зараз я покажу, як виглядає трейлер з протилежної сторони. Ось так. Гарні, чудові там. Постійно хтось їздить на ашинах. З музикою, навіть в кармані. Але проблема трейлів зараз в тому, що заросли верби. І просто вони на самому початку були в голову і в лице, коли вилітали високо. Зараз на мінімальних висотах ти просто залітаєш на це туди, а я просто боюсь, ну там нереально майже вилізти, щоб попробувати гілки. Там немає віток на тих деревах. Я не знаю, як це зробити, тому я там не катаюсь. Ось такі діла. Ну і не було часу, а зараз в мене рука. Тобто навіть здоровим я туди не поліз, бо скоріш за все. А трейли дуже чудові, дуже технічні і приємні. І дуже маленькі, і вони просто без захисту можна пригати. Трюки робити хочеться вже там, але... Ну коротше, отут, до речі, пообрізали верби, дерева. Хай би нам пообрізали. Вон там у нас знаходиться пул, вон там трейл, і за ними через футбольне поле скейт-парк. У нас взагалі дуже гарне зелене місто, воно грязне, обдерте, але воно дуже гарне, тому що зелене, і хоч є місця, де нема будинків і грязних пул. Ох, блін, сонце гарно, можна постояти, полюбуватися. Тут для гольфа навіть травичка. На дерево сіла саме чарівна пташечка в нашому світі горлиця. На англійській мові дав. Таке мило продається, намальована горлиця. Тут я їздив One Day Riding Alone. Я вибачаюсь. Дропчик. А там школьниці роблять розтяжки. Так що знімати я не буду, бо подумаю, чи сіли, чи подивлюсь. О, блін, чого ти така обдерта, бідненька. Блін, не хочу її налякати, але хочу підійти глянути. Ох, блін, травмована. Підлашка. Пташка, йди до мене, я тобі допоможу.
Еще с клювиком. Ласенька, иди домой. Да. Такі пташки втікають за 10 метрів, коли бачиш людей. Видно, що це хвор. Якщо дала настільки близько підійти до себе. Але краще її не буду турбувати, мучити. Вона щось почне втікати і не поїсти. Але в неї щось з клювом. До речі, це може бути та сама пташка, яку я врятував. Можливо, врятував, ще не впевнений в цьому, але десь 2 дні назад до кар'єра. Ні, 3 дні. Це було. Ми каталися тіпчики на облораді. Я побачив, як біля нас пролетів сокол чи орел, я не знаю. Ну, він за такою самою пташечкою дав горлиці. Летів, і я побачив, як летить пір'я, я побіг за нею. І побачив, як орел цей там за метрів 100 від нас сидів на ній і вже почав клювати і обдирати пір'я. Я його відлякав, і вони двоє улетіли, і вона відірвалася далеко, але я не знаю, чи він її догнав. Можливо, ця цятка побита. Дуже гарний мост, мені завжди уютним таким був. В дитинстві любив по ньому просто пройтись. Коли йшов по ньому, навіть як якесь відчуття було таке приємне, як в казці. А це плашмічок один з криші на іншу кришу, який мелий не пригнув. І на наступний день тут поставили забор. Він сказав, пригну інший раз, а іншого разу, бачите, нема, тому нічого не можна відкладувати. Але мели це простительно, тому що вчора пригнув такий дроб, після якого можна забути, що він тут не пригнув ще десь. Коротше, як я йому вчора сказав, можеш просто посилати всіх, куди хочеш, в контакті ти це заслужив. Уровень такий підняв собі над чоловічеством. Ну це, звісно, шутки. Шутки-шутки, ми всі знають, що він нормальний, і я нормальний, але ми любимо погнати. Мели хотів з цієї плоти дропнути воду в цю устю, вона, щоб ви розуміли, саме ужасне, що тут є, напевно, річка дуже грязна, і там мілко, і долетіть важко, але можна. Ну тепер я не сумніваюся, що він, можливо, влітом прийде після цього дропа. Навіть тут плавають качки. Не знаю, чи я їх люблю, напевно, за те, що в дитинстві дивився мультфільм «Дональд Дак». І вони такі, як Дональд Дак, класні. Тут я по мосту хотів чи по іншому приїхати на велику, але бачите, там бетонні плити. І є ризик впасти, щось зламати. Я вибрав собі вище в 2 рази місце, але безпасніше. Давно мріяв щось таке зробити. Безумно. Я осуществил это, то, что хотел. Я продолжаю идти по набережній, що відбудеться далі. Ніхто не знає. Короче, тут будують будинки напроти, і це трошки негарно. Тут над річкою знаходяться 2 піцерії. В останніх відео ви бачили вночі. Крем-суп шпинатний. Тупо рука. Ладно, короче, буду з себе, не буду знімати, лице не буду. Футбольчик. І оце магазин, в якому я щось заберу велосипед свій. Брав байк. Колесо, звісно, вже пробите. У мене кожен день пробиті колеса, болить покришки. Я не знаю, ну пробивається, то поклеюсь просто кожен день. І зараз буду в одній руці волочити. Цю єлі тримаю. Спирати навіть не можу. Коротше, з вчорашнього дня в мене рука, як камеру, єлі тримаю, пальці не можу зжати.
Привіт, народ. Я вам сьогодні розкажу на рахунок того, як я робив рентген вчора, знімок, і як я взагалі впав, і так далі. В общем, почнемо. Коротше, просто руку положив не так, і все. Коротше, вчора я впав в кар'єрі. Упав, в принципі, жорстко, але упав по тупості, глупості. В общем, ну, я хотів поснімати фрірайдне відео, але в мене не було можливості, у мене тормоз з тертими колодками, тормозовим металом, і плюс він вчора, позавчора почав якось хуже-хуже робити, його треба прокачати було, але я вирішив так з'їхати. Дропнув дроп на Хартелісо, метрів 6-7, не знаю, але там різка стінка, я по ній їхав так швидко, що, коротше, я поняв, якщо я нажму тормоз, мене занесе. Чи я нажав його просто легенько, але потім не ще з одної стінки скинули, яку я не бачу, чого я не подивився на неї раніше, тому що охранник був, і він нас уже виганяв, і було в пріоритетах зняти відео з мелем дропа, а я думав, на кінець своє зніму. І, коротше, так вийшло, що, мелем ми зняли нормально, і, ну, щоб зняти нормально, мені прийшлося спалитися, стати на ракурс там, де охранник, і потім я попросив, і він нам дозволив, не буду казати хто, як, де, дозволив, в общем, нам з'їхати, і я, коротше, по бирюку піднявся, не розчищав нічого там присімку, просто так от нічого не дивився, пригнув, що, мене викинуло там з горба, і вже мій тормоз би мене не спас, один, тим більше, я поняв, що треба там вилітати, я почав вилітати з байка по чуть-чуть, щоб раніше впасти в пісок, але все-таки не встиг і впав в камні, і на руку. Коротше, і рука розпухла, і болить ужасно, ну, болить настільки, тобто вчора боліла, сьогодні ще більше, тобто, якби травма була така, що через 2-3 тижні вона прийде сама по собі, то вона б вже сьогодні була б легша, а не хуже. А я був вчора вночі в лікаря, взяв таксі. Коротше, щоб ви розуміли, давайте на русском, коротше, щоб народу більше пояснити. В общем, щоб ви понимали, я вчора визвав таксі, поїхав в больницу. Естественно, не хотел ехать в больницу, потому что я не люблю больницы, никогда не езжу. Да, все из-за того, что все предыдущие травмы меня так и не вылечили, и я лечился сам, долечился сам. Блин, музыка какая-то рандомная играет, нужно сменить. Всегда были травмы, которые мне не могли вылечить до конца, и из которых я мучаюсь по сей день до сих пор. И вчера была та же ситуация, я просто не хотел ехать к врачу, потому что я знал, что ничего хорошего они не посоветуют, но Мэлла меня уговорил, сказал, может быть что-то серьезное, лучше наложи гипс, чтобы ночью хорошо спать. Но я его послушал, в общем, поехал в больницу. И как вы думаете, ну, встретила медсестра еще с нормальным настроением, я сразу поздоровался, извинился, что я так поздно приехал, хоть это их, блин, как бы работа вообще-то. И, ну, неважно, когда я приеду, я приехал в 12, он сказал, когда упал, я сказал, в 8 где-то, почему раньше не приехал? Ну, естественно, я раньше не приехал, потому что я мылся и переодевался, А все из-за горького прошлого опыта, когда мой друг приехал со мной грязный в больницу, ему сказали, иди умойся, сначала почисть одежду, что ты сюда приперся, как свинья, грязный весь, ну вот. И поэтому я решил помыться, чтобы со мной нормально. И он такие, нас люди просто судят по внешности. И хотя, блин, не знаю, как можно говорить даже так с человеком. Не то, что не уважаю его, а даже учитывая то, что его статус. И он богаче, и он более обеспеченный, чем тот врач, который зарабатывает. Ну и он может пойти... Ну это и вообще была медсестра, как она себе такое позволяет. Она даже потом не извинилась. В общем, не важно. В общем, я приехал, медсестра была нормальная, но врач был недоволен, сразу, что не приехал раньше, там, да. Ну и, короче, я улыбался, дальше продолжал на позитиве, я хотел, чтобы меня нормально обследовали, он послал меня на рентген, я сделал этот рентген, я не разбираюсь в них, но есть что-то. Врач сказал, нет ничего, просто помажь мазью. Ну как нет, если он торкнул мою руку, еле дотронулся к руке, и у меня адская боль, она просто, в два раза больше, чем правая ладошка до сих пор. И уже я вторые сутки держу лед.
постоянно на ней. Я на таблетки ел, мазью мазал. Она болит еще больше. И именно по этой причине я не хочу ходить в больницы. Но вчера я поехал, и поехал в лучшую областную, где лучшие врачи. И он даже посмотрел на снимок, честно говоря, он смотрел, ну, секунд 5, не больше. Ну, последние травмы я лечил сам себя, просто сидел и ждал. И все, как я грыжу лечил 3 года. 3 года я сам восстанавливался, потому что никто не мог вылечить, никто не хотел. И сказали, можно прооперировать, но есть шанс, что ты вообще ходить не будешь. Ну зачем мне такая операция? Сейчас хожу, бегаю, катаюсь на велику, дропы, прыгаю на хартели, плашмяки. Сам себя вылечил. Еще люди, ну, есть очень хорошие люди, особенно райдеры, всегда поддержат. Ну, нормально. Но другие люди, обычные, говорят там, Украина, Украина, все Украина. Ну и что Украина, что? Что Украина? Я обожаю Украину, я ее люблю, но я просто не могу выйти на улицу без сварки, не могу просто, чтобы мне диагноз с руки написали нормальный. Меня выгоняют с карьеры, где я хочу, не знаю, потренироваться, чтобы потом поехать на мировые соревнования. Единственный, кто может реально что-то показать миру, что в Украине есть кто-то, кто может прославиться не дракой, сваркой, убийством и войной. Вот я, например, могу, и никто этого не поддержит никогда. Есть другие ребята, я не говорю только о себе, талантливые, но никто на них не смотрит. Просто Украина славится водкой, алкашами, салом, там, шлюхами. Такие вот вы есть всем. Такая страна вот. А мне сейчас с рукой сеть из-за таких врачей. Ну, как-то переживу. Хорошо, что я не был на грани смерти, так бы меня убили еще там в больнице, скорее всего. Больше всего в катании на велосипеде я боюсь не катания на велосипеде, а, не знаю, врачей, что даже при излечимой болезни, травме тебя могут просто добить, не вылечить. Врачей, ездить по дорогам, потому что тебя могут сбить, боюсь, и так дальше. В общем, все, кроме катания, в катании я боюсь. Месяц минимум, какой месяц, я думаю, 2 минимум не смогу кататься, но я буду стараться. Пусть заживет сейчас недельки 2 само по себе, дальше буду разминать, качать, чтобы быстрее как можно вернуться на велосипед, так как я планировал снять хорошее видео и хочу его доснять. Пусть поздно, но лучше поздно, чем никогда. И насчет видео, у меня есть много материала, я буду стараться что-то искать, что можно вам показать, смонтировать, чтобы поддержать жизнь канала. И поэтому не думайте, что канал сразу сдохнет. Я в любом состоянии буду его поддерживать, буду стараться. Так что подписывайтесь на канал. И рукой пошевелил, дернул ее, лучше положить на стол. Все, короче. Ладно, я буду стараться поддерживать жизнь своего канала. Так что ждите новых видео. Peace. Запястья нет запястья. Было запястье, нет запястья. Вот такая, короче, колода. Тупо колод. О, кости тут немає, даже костомать. Тут рука, на запястье шише, чем тут. Oh!